Друзі, привіт! Сьогодні спробуємо зробити порівняння двох побутових вентиляторів Домовен 100 Тиша L та Вен 100 Quiet. Вентилятори мають дуже схожі технічні характеристики. Рівень споживання електроенергії 8 Вт, 7,5 Вт. Продуктивність 90 метрів кубічних за годину та 97 метрів кубічних за годину. Різниця в рівні звукового тиску на відстані 3 метрів. 29 дБ та 25 дБ. Дуже суттєва різниця в вартості, більше ніж в 3 рази. На момент зйомки відео Домовен 100 Тиша L коштує 631 гривню, а Вен 100 Quiet 2112 гривень. Візуально вентилятори відрізняються різними декоративними панелями, але мають однакові габаритні розміри, двигуни на шарикопідшипниках та ось такі зворотні клапани. Ось так вентилятори виглядають без передніх декоративних панелей. Вен 100 Quiet має більш кращий вологозахист, світловий індикатор роботи, але дані вентилятори мають повністю однакову аеродинамічну крильчатку вентилятора. Перший на тесті у нас буде Домовен 100 Тиша L. Вімкнемо його. Цей прилад показує споживання електроенергії. Зараз він показує 7,5 Вт. Швидкість повітря 3,2 метри за секунду, це приблизно є 90 метрів кубічних за годину продуктивність. Цей прилад показує рівень шуму в децибелах. Він встановлений дуже близько до вентилятора, тому 27 дБ він не покаже, тому що воно вимірюється на відстані 3 метрів. Проведемо той самий тест з Вен 100 Quiet. Вімкнемо. Споживання електроенергії 7,5 Вт, швидкість повітря 3,9 метрів за секунду, це приблизно 110 метрів кубічних за годину. Рівень шуму слухаємо. Заміри мені сподобались, окрім рівня шуму, тому зроблю ще один замір. Наш прилад встановлений на рівні відстані від вентиляторів 50 см. Проведемо тест. Все ж таки на 1-2 дБ Домовен 100 Тиша L тихіший, ніж Vens Quiet 100. Придбати будь-який вентилятор ви можете в компанії ОВК Комплект, ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. До побачення, друзі!